Росія поширює наратив, нібито те, що в Україні за кілька годин зібрали понад 200 мільйонів гривень на дрони «Камікадзе», доводить, що всі українці підтримують нацистську владу та нацистську армію. Лише за 7 годин 10 жовтня фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим» та блогер Ігор Лаченко зібрали майже 229 мільйонів гривень. Ці збори призначені для допомоги українській армії та підвищення обороноздатності нашої країни. В Україні немає нацистської влади та армії. Натомість багато науковців говорять про те, що російський політичний устрій має ознаки фашизму. Ще російська пропаганда розповідає, мовляв, українська протиповітряна оборона не може впоратися із ударами російських ракет та дронів. Однак жодна система протиповітряної оборони у світі не може забезпечити 100% захисту, навіть ізраїльський залізний купол. Однак не можна сказати, що українська протиповітряна оборона не справляється з ударами окупантів. Так, за ранок 10 жовтня українська ППО змогла збити 43 з 83 випущених по Україні ракет та щонайменше 13 іранських дронів за добу. Сьогодні, лише станом на 9 ранку, ППО знищили щонайменше 4 крилаті ракети. А також протягом ранкової повітряної тривоги повідомляли про роботу сил ППО у низці регіонів України. Ще один російський фейк. Нібито у відповідь за удари по українських містах 10 жовтня ЗСУ почали жорсткіше атакувати мирне населення у Донецьку. Однак Збройні сили України, на відміну від російської армії, не тероризують мирне населення міст України. Україні немає сенсу наносити удари по українських містах у відповідь на атаки Росії. Усі 8 років війни Росія кошмарила обстрілами схід України, щоб звинуватити у цьому українську владу. Водночас зараз Збройні сили України продовжують наступ задля звільнення території України на сході та півдні, а також знищують склади боєприпасів окупантів.